Доброго ранку. Як і обіцяла, ми вже на наших помаранчево-білих диванах. У нас два чудових пани сьогодні на гостьому майданчику. Це пан Олександр, президент Кіровоградської обласної федерації спортивного туризму, кандидат географічних наук, майстер спорту України зі спортивного туризму. Та пан Іван, громадський інструктор туристичного клубу «Мандри». Ну, ми вже анонсували, що будемо говорити про мандри квітучої України. Ну, власне, назва вашого клубу – «Мандри». Розкажіть нам про ваш клуб, чим він займається, яка його ідея? Ну, туристичний клуб «Мандри» – досить молоде утворення. Він виник на базі туристичної секції, яка вже 15 років функціонує на базі нашого університету, фактично з моїм приходом. Стіни університету. Я прийшов з Центру дитячо-юнацького туризму і краєзнавства і, звісно, що продовжив роботу по туризму в цьому навчальному закладі. Клуб утворився в грудні 2013 року. З того моменту, коли ми вже стали не просто секцією, а більш крупним об'єднанням. І ми досить молоде, я вже сказав, утворення. Але за підсумками 2014 року наш турклуб став найкращим туристським клубом України серед студентських клубів. І скажу, що таких, клубів десь 50-60, тобто великі навчальні заклади їх мають з багаторічною історією. Ми вийшли, скажімо так, і зразу стали чемпіонами. Минулий рік четверте місце, в цьому році третє місце. Тобто рівень ми підтримуємо. Прийміть наші вітання, будь ласка. І ви вітаєте, дякую. Лежачи на дивані. На сьогоднішній день у нас кілька видів туризму ми культивуємо. Починали ми з пішохідного, зараз у нас є ще гірський, секції водний туризм, скелелазіння, спортивне орієнтування. Членів клубу на сьогодні з викладачами, з нашими студентами, випускниками і просто любителями туризму з міста Кіровограда вже більше 200. Маємо в Фейсбуці свою сторіночку «Туристичний клуб «Мандри». Заходьте, можете ознайомитися, долучитися до нашої діяльності. І давайте більш детальніше зупинимось на вашу діяльність. От куди ви з студентами їздите? Можливо, в Карпати ходите, в якісь ліси? Розкажіть більше про свою діяльність, от таку студентську і студентами. Ну, студенти – така категорія, з якою дуже приємно в цьому напрямку працювати. Вони готові до подорожей і вони цього бажають. Особливо я працюю на природничо-географічному факультеті, то географи, вони вже апріорі подорожувальники. Тому починали нашим полігоном, був Крим, ніч в поїзді, і ми вже після обіду на маршруті в Криму. Але обставини змінилися, і зараз наш вектор став західним. Ми звернули свою увагу на Карпати, пішохідні походи, і буквально вчора повернулися дві групи з травневих походів в Карпатах. Сьогодні, завтра повертається ще одна група. Пішки? Пішохідні походи. Вони пройшли походи першої категорії складності. Це більше 130 кілометрів. О, Боже мій! А діти втомлюються оце після такого? Втомлюється, але втома – це приємно. Але хочуть ще. Це не за комп'ютером сидіти, це, скажімо так, активно, да, активно подорожувати. А скажіть, будь ласка, це правда, що саме у вашому клубі можна отримати таку додаткову професію – інструктор дитячо-юнацького туризму? Так, от Іван у нас громадський інструктор, він готується до здачі такого екзамену. Він розповість, Іван, як вам це... слово, розкажіть нам. На базі туристичного клубу «Мандри» ведеться підготовка інструкторів з дитячо-юнацького туризму. Практичний досвід ми здобуваємо саме завдяки турклубу «Мандри», а теоретичний досвід ми здобуваємо на факультеті природничо-географічному, на кафедрі географії, там, де я навчаюсь. І ось буквально в кінці травня сам буду здавати екзамен з на інструктора з дитячо-юнацького туризму. Скільки років ви навчалися? Скільки це все тривало? Я навчаюсь на 6-му курсі, тобто магістр, але можна здавати екзамен на базі бакалавра, тобто після 4 років, на базі спеціаліста після 5 років, ну і база магістра після 6 років навчання. З чого складається екзамен? Що він передбачає? Вам треба буде пройти або скласти маршрут?
Для того, щоб здати екзамен, потрібно пройти категорійний похід і або мати керівництво категорійним походом. Потім пише заяву на ім'я президента федерації і потім довідку додаєш і здаєш в комісію. Ми потім приймаємо, екзамен буде складатися, як звісно, звичайний екзамен. Приходиш, тянеш білет, є тобі питання, є тобі відповідь. А де ви були? Я ходив в Крим, це перша категорія складності, Карпати, друга категорія складності. Всеукраїнському чемпіонаті з тяжкими героями проходили досить цікавий чемпіонат, досить багато досвіду з нього взяли. Військово-патріотичне виховання на найвищому уровні завдяки цьому чемпіонату. У нас є, до речі, фото, ви можете коментувати їх. Це похід третьої категорії складності. Ми на Горганах. Власне, Горгани, наша група. Іван чемпіон України, цей похід. Це Юлія Черна, чотирьохкратна чемпіонка України зі спортивного туризму. Це похід на байдарках Черемош. Катамаранець. Також чемпіонський похід минулого року. Це Крим. Туристичні збори 2013 року. Це моє фото з Нової Зеландії. З Нової Зеландії. Південні Альпи, 2007 рік у складі збірної України. Це наш стенд в нашому залі на факультеті фізичного виховання, де ми тренуємось. А скажіть, будь ласка, займатися... Це Південний Буг, подивіться. Південний Буг. А я була на катамаранах. Мене прив'язали до катамарана, і я поїхала. Це Карпати. Ви уявляєте це? Я буду колись поїхати зазняти в Львівську. Скажіть, будь ласка, долучитися до вашої справи, до вашої команди можуть лише студенти? Чи, можливо, ви відкриті також для абсолютно всіх бажаючих? Для нас, мабуть, так. Відкриті абсолютно для всіх. Це поки що єдиний студентський туристський клуб Кіровоградщини. І тому ми, скажімо так, долучаємо не тільки студентів, викладачів, до речі, у нас вже близько 20, які активно подорожують, наші випускники, а й просто любителі туризму з міста Кіровограда. Вони приходять або займатися в секцію, або долучаються до походів. Я вже сказав, що працює сторіночка в Фейсбуці, і там ми вивішуємо всі наші об'яви. Вас особисто запрошуємо. Дякуємо. І в мене ще два питання на останок. У нас залишилась хвилина. Чи за кордон ви кудись подорожуєте? І оця спеціальність інструктора, вона безкоштовно отримається? Чи треба платити якісь додаткові гроші? За кордон подорожуємо. В нашій історії вже є похід 2013 року. Четверта категорія складності – це Кавказ. Але, на жаль, цей напрямок поки що для нас закритий, тому ми зараз чекаємо безвізовий режим, щоб подорожувати Польщею, Словаччиною, скажімо так, Румунією, Туреччиною. Маршрути там є, цікаві, і я думаю, що ми обов'язково їх освоїмо. І спеціальність абсолютно безкоштовно набувається ця, тому що протягом навчання студенти отримують достатньо хорошу базову теоретичну підготовку. Як сказав Іван, практична складова – це похід. Не треба розказувати, як. Треба пройти, все відчути, і тоді, скажімо так, є обидві складові, які в сумі дають теоретичні знання. Наші випускники отримують можливість працювати керівниками туристських гуртків. До речі, я аналізував десь більше половини сучасних наших керівників туристських гуртків Кіровоградської області – це випускники саме нашого університету, нашої спеціальності. Зараз відкриваються гуртки військово-патріотичного виховання, і коли подивилися, який напрямок стоїть найближче, то саме туризм – це орієнтування, виживання в складних природних умовах. Ми показуємо батьківщину, нашу красиву Україну, прививаємо до цього любов. І тому, скажімо так, ми найближчі до цього, і зараз прикладання своїх знань, вмінь і навичок є востребуваним. Так, ми вам дякуємо, тому що вже говорять, що ми перебрали трохи часу, але нічого, що ж ви зробите. Далі реклама і потім кліп. Ну, а вам дякую, побачимось. Дякуємо.